Привіт-привіт, дорогі-дорогі друзі! Привіт! Сьогодні у нас буде така творча тема. Будемо говорити про малярів. Дуже багато людей гадають, хто ж такі маляри? Чи вони схожі якось з художниками, чи не схожі? Адже художники також люди, які створюють картини, да, фарбують там якісь різноманітні такі візерунки, ну і створюють такі дива. А хто ж такі маляри, Микитко? Ану, давай, розповідай. Маляр – це будівнича професія. Маляр, він не фарбує стіни, підлогу, стелю, двері. Стіни з вулиці. А як він це робить? Він же ж, напевно, не тими пензликами, які художники малюють, так? А якісь у нього спеціальні інструменти є? У нього є другі пензлики великі, ще є валики. А як ти гадаєш, працювати малярем складно чи не складно? Чи ти просто стоїш і фарбуєш ту велетенську стіну? Ні, складно, тому що, щоб фарбувати стіну, треба акуратно. А є якісь іще такі от поради, як бути маляром? Там, наприклад, фарба є, да? Він же, напевно, мусить розбиратися, яка фарба підходить до стелі, до підлоги, до паркану, а яка не підходить. Він мусить знати все про фарби, про кольори. Так. А які ж недоліки у маляра, якщо він постійно працює з фарбами? Ну і взагалі професія ж має якісь недоліки маляра? Так, то ж те, що коли він фарбує, він може відравитися. Так, а чому? І як тому що коли він дихає красками, а запах у них дуже сильний, може відравитися. От уявляєш собі, якщо маляру треба там пофарбувати цілу там, я не знаю, будівлю, і то він постійно сидить або стоїть і просто-напросто вдихає оці небезпечні аромати. Тобто, як бачимо, професія маляра яка є? Небезпечна. Так. Що тобі ще відомо про маляра? Все ж таки професія цікава ж. Чим же ж вона така цікава? Люди ж працюють, ідуть малярами працювати, фарбувати стелі. Їм ж це якось подобається? Я не знаю. Тому що, дивись, малярам це подобається, тому що вони створюють якісь, ну, можна, да, там якісь кольори, якісь певні там візерунки, малюнки. Вони фарбують паркан, вони фарбують стіни, вони фарбують будинки. І все це вони роблять самі. Тобто вони самі собі господарі, самі творчі люди, і вони цю творчість, вони цією творчістю милуються люди. Так. Дуже цікава професія маляра, так само, як і художника. Але у художників, звичайно, картини, да, картини вивішують. Вони маленькі і там фарби, вони, в них малий запах. Да. А от якщо, наприклад, брати роботу маляра, то це цілий велетенський будинок. І скільки це роботи, ну і, звичайно, такий клопіткої праці. Ну, власне кажучи, скільки людей бачить цю роботу. У них є спеціальні маски, щоб вони не відравилися. Звичайно, це засоби захисту. Тобто, коли маляр одягає, ну, таку спеціальну маску або респіратори їх ще звуть, так? І він таким чином не так відчуває ці запахи та аромати, які випаровує фарба. Так. Мені цікаво, що ж наші маленькі глядачі думають про маляра. Тобі цікаво? Так. Тож, друзі, давайте послухаємо думки нашої малечі, що їм відомо про маляра. Маляр делает хлеб. Маляр – это человек, который красит стены. Он манится. Это он отдыхает, там спит. Ну, все такое, что отдыхать. Он что-нибудь рисует. Что угодно рисует. Наверное, тот, кто эти семена молит, превращает в муку. Маляр – это художник. Маляр красит красками, а строит только кирпичами. Это делают на такой станции. Раньше это было где-то мельница. А вот сейчас не знаю название. Маляр разносит мебель. Маляр делает ремонты. Маляр – это те, кто чинит ботинки. Тож, професія маляра дійсно цікава. Навіть наша малеча, наскільки от має такі різноманітні думки про цю таку цікаву творчу професію.
творчість, вона універсальна у малярів. Вони не як художники малюють такими маленькими пензликами, вони мають якісь інші інструменти. Так. Що це за інструменти? В них є великі пензлики, ще в них є валики, для валиків спеціальні, щоб було, щоб можна куди було ложити їх. Так, а ще є такі штуки, називаються вони пульверизатори. Відомо тобі, що це так. Таке? Розказуй, що це. Це, наприклад, ти самому смішати два цвіти дуже схоже. Да? Другий раз це складно, тому що запам'ятати, як ти стільки ти в одну краску налив і втору. І ці дві фарби що потім? Змішують? Так. А потім, завдяки, дивись, саме пульверизатору, можна дуже-дуже швидко пофарбувати велику стіну. Ми ж не будемо велику стіну мазати тим маленьким-маленьким пензликом. Так. От уявляєш, скільки це, як це довго. Так. А валиками та великими пензликами вдобно те, що вони великі і швидкі. Швидко, так? Так. Швидко. Такої ще руки менше встають. Абсолютно вірно. Якщо дійсно руки можуть втомлюватися, коли ми фарбуємо дуже довго якусь там так. якийсь паркан, да? А пульверизатором що ми робимо? Ми їх змішуємо, ми вибираємо цвіти, там ми змішуємо краски і в паночку. І так, ми просто одним натиском натискаємо і просто розпорошуємо, розприскуємо цю фарбу на паркан. І в нас моментально, буквально там метр на метр, вже зафарбовується той колір, який ми обрали. Тож більш детальніше про професію маляра, і щоб дійсно переконатися, що ця професія дуже таки цікава і творча, пропоную подивитися наш сюжет. Людину, котра ставить крапку після ремонту чи будівництва, звуть маляром. Йому на плечі лягає творча місія – прикрасити те, що змайстрували до нього. У перекладі з німецької «маляр» означає «живописець». Цей фахівець займається фарбуванням стін, будівель, а також предметів та доповнює інтер'єр за допомогою кольору. Малярами можуть працювати всі без винятку, хто здобув фахову професію та готовий створювати красу. Для фарбування у професіоналів є цілий арсенал інструментів – пензлики, валики, спеціальні пістолети, пульверизатори тощо. Вибір того чи іншого інструменту залежить від рівня фарбування. Наприклад, якщо майстру треба зафарбувати стіну будинку, то тут він зможе використати пульверизатор – це великий балончик із спеціальним розпилювачем. Всередині фарба, яка розприскується натисканням на кнопку. А от, приміром, у кімнаті краще використовувати валик. Так фарба рівномірно ляже на стіну та не потрапить на інші предмети, підлогу чи стелю. Для фарбування дрібних речей використовують різні пензлики. Гадаєте, фарбувати так просто? Аж ніяк. Ця робота потребує чималого досвіду та знань. До того ж, маляр мусить змішувати різні фарби у вірній пропорції та рівномірно їх наносити на поверхню. Оскільки поверхні теж бувають різними, а це дерево, бетон чи цегла, то і фарба має до них підходити. Інакше робота маляра змиється після першого дощу. Також професіонали повинні мати естетичний смак, щоб підкреслити красу об'єкта, а не спотворити його. Необхідна також фізична витривалість та вміння працювати на висоті, особливо коли фарбувати доводиться багатоповерхівки. Маляри деякою мірою є і художниками. Іноді вони не просто фарбують в один колір, а й розмальовують поверхню у візерунки. Причому ці творчі працівники прикрашають будинок як зсередини, так і ззовні. А ще маляри, вони можуть бути художниками вулиці. Як ти розумієш це поняття? Що вони такого роблять на вулиці? Вони розмальовують щось там чи як? Це називається, коли вони рисунки намальовують на стінах, це називається стріт-арт. Так, це стріт-арт. Що ж таке стріт-арт? Знаєш? Це коли розмальовують стіни, забори та на дорогах. Бувають ті такі стріт-арти на дорогах, що кажуться, що там не справді. Наприклад, там є обриви, там, де свисає скалолази. І люди думають, що це і насправді. От уяви собі, да, скільки це треба малювати, щоб це було як, ну, як справжній малюнок? Ті самі 3D-малюнки.
в них є також маски, як у маляров, і в них є балончики, в яких є краски. А що ж вони розмальовують на вулиці? На вулиці вони розмальовують стіни. Стіни, дорогу можна розмалювати, там, паркан. Як ти гадаєш, чи потрібно це робити, чи краще не чіпати будинки? На будинках не треба. Ну, якщо красиво, то це можна. Так. Тож, друзі, якщо ви гарно малюєте. Ну, є в більших странах є не заборонено. А в нашій може бути заборона. Якщо ви добре малюєте, це не означає, що ви можете розмальовувати стіни, будинки, паркани. Адже власника може це не сподобатись. Тож, перш ніж щось малювати, краще запитайте дозволу. Адже можете комусь там зіпсувати паркан, да? Розмалювати його, да, це буде гарно, це буде прекрасно, але це трішки не дозволено. Тож, перш ніж малювати і створювати таке вуличне мистецтво, радьтеся з батьками, з дорослими і, власне, з тими ж господарями, на чиїх парканах чи будинках, так, ви будете малювати. Взагалі, тобі подобається стріт-арт? Ти б милувався таким мистецтвом? Так, це дуже красиво. А хотів би сам щось таке намалювати? Так. А що б ти намалював? Наприклад, ти небо на дорозі. Ні, наприклад, вода на дорозі, і там є крокодили та риби. Напевно, цією дорогою б ніхто б не ходив, бо дуже лякався, да? Так. Дуже дійсно стріт-арт, дуже таке захоплююче заняття і дуже таке привабливе. Тож більш докладніше про це мистецтво пропоную дізнатися у наступному сюжеті. Сьогодні заглибимося в царину знань стріт-арту, або як ще його називають, 3D. Отже, стріт-арт – це вуличне образотворче мистецтво, яке виникло зовсім недавно. Свою популярність він отримав в 1980-х роках. Його засновником вважають американського художника Курта Венера. Одна з особливостей цього виду мистецтва – це спроба охопити якомога більше глядачів. Сьогодні ж художники використовують стіни й інші поверхні на вулицях, щоб показати свої творіння. Найбільший стріт-арт в світі створили французькі художники Елла і Пітер. Вони намалювали сплячу жінку на дахах будівель в містечку Клепе. Малюнок настільки великий, що його можна побачити тільки з висоти, наприклад, пролітаючи над ним на літаку. Цей шедевр був створений за 4 дня за допомогою багатьох добровольців. А я бажаю вам створювати власні шедеври, які будуть радувати ваше око. Ну що, друзі, на цьому все. Ми вам бажаємо гарного натхнення, малюйте. Ну і, звичайно, можливо, у майбутньому ви станете знаменитими стріт-артами. Давайте. Прощайся. Тож, підписуйтесь на наш канал на Фейсбуці. Нагадаєш, як він називається? Дитячий світ на Суспільному телебаченні. Давай ще раз повторимо, щоб ви запам'ятали. Підписуйтесь на канал на Фейсбуці та Ютуб «Дитячий світ на Суспільному телебаченні». Ставте лайки. Лайки та підписуйтесь на канал. Так, та підписуйтесь. Далі на вас чекає мультфільм «Приєднуйтесь до нас». А ми з вами прощаємось зовсім до скорої зустрічі. Бувайте! Бувайте, друзі!